Сьогодні в останню путь провели Ірину Фаріон, яку підступно вбили 19 липня на подвір'ї багатоповерхівки, де жила ця видатна особистість. Попрощатися з нею до гарнізонного храму прийшли тисячі людей, які шанували роботу цієї жінки для майбутнього нашої країни. Я особисто знала пані Ірину і хочу, власне, сказати, що ми, українці, і передовсім львів'яни, не вберегли її. Ми знали, що їй загрожує небезпека. Ми всі це відчували. Ми бачили, що вона йде на лезі ножа. І ніхто навіть пальцем не поворухнув, щоб її охоронити. Загинула велика людина, справжня українка. Всі розуміємо, хто вона була. Пані Ірина Фаріон – це є людина з великою буквою. Стала в ряд справжніх великих українців, які загинули за мову, за нашу незалежність. Честь і слава такі людини. Жінка була дуже цікава, дуже розумна. Я думаю, що це велика втрата насправді для всієї нашої країни. Невідомо, коли багато хто це зрозуміє. Якось так. Труну пронесли площею Ринок, а потім піша хода попрямувала на Личаківське кладовище, де поховали знану мовознавицю. Патрульні супроводжували людей та ситуативно перекривали рух. Багато людей зустрічали процесію, схиливши голову, на знак поваги. Для усіх нас це невимовний біль, який розриває зсередини. Але тут, як казали, ми не маємо бути слабкими, ми маємо бути сильними, бо ми українці. По-іншому ніяк. Кожен, хто тут, має в серці рану, яка назавжди буде. Кожен по-своєму. Хтось меншу, хтось більшу. Але ви всі тут. Ви знайшли час, ви прийшли віддати шану славетній жінці, яка боролася за вас, яка боролася за нас, за всіх українців. Ірина Фаріон відома своїми численними публікаціями та медійною роботою з популяризації української ідентичності. Той постріл тобі в скроню, це не був постріл в тебе, і ти це знаєш. Це був постріл в українську націю, яку ти понад усе любила і намагалася достукатися до серця кожного українця. Хто ми є, чиї ми діти? І який завтрашній день? Усі вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси, вони тебе боялися. В них завжди був страх перед тобою. Наразі ще шукають зловмисника чи коло осіб, що винні у цьому карколомному вбивстві. Ірині Фаріон було 60 років. В неї залишилися донька та двоє онуків. Давид Берішвілі, Семен Пулик, «Правда тут, Львів». Врятували дитину, що була зачинена у авто. Велопатрульні отримали повідомлення від небайдужих перехожих про те, що на площі Мицькевича в замкненій машині плаче дитина. Воє воно. Привіт, маленька. Мене звати Юра. А як тебе звати? Олена, довго ти тут стоїш? Запхаєш руку сюди? Отут, отут. Ні, сюди ближче, отут. Все. Є. Привіт, ходи, я з поліції. Ти знаєш, хто як поліцейський виглядає? Ходи до мене. Хочеш пити? Ти з мамою чи з татом був? Тату. А де тато пішов? Я розумію, відкрита машина, кондиціонер, все прекрасно. Ну ніхто ніколи не лишає дитину саму. Ти плакала? Плакала. А чому? Лишив 4-річну дитину саму. Програма розвитку ООН в Україні передала львівським медзакладам партію обладнання для протезування очей та для реабілітації людей з порушенням зору. Це обладнання називається Carver. Це робот, який вирізає з піни копії кукс. Тобто втрачених кінців. Це, тобто, як ви бачите, робот, це рука з фрезою. І ця фреза вирізає, тобто, по заданих параметрах і скану кукси вирізає копію в пені. Це, на відміну від класичного методу виготовлення, набагато простіша робота.
Це обладнання дозволяє навіть працювати віддалено. Лікар може ввести необхідні дані в систему, і робот по ним створить необхідний елемент. Ми закуповуємо таке обладнання, яке ви сьогодні тут бачили, а також надаємо психологічну допомогу, щоб люди могли швидше відновитися. Бо вона у поєднанні з іншими видами допомоги, як от, наприклад, пошук роботи, це є один з елементів нашої конкурсної роботи. Загалом ПРОМ в Україні надала півмільярда доларів підтримки на сектор відновлення. Зараз ми закупили обладнання для лікарень, де проходять реабілітацію на понад 1 мільйон доларів. Також додав, що зараз одним з напрямків роботи є підтримка нашої країни у сфері енергетики. ПРООН – це організація, яка має велике серце. Коли б ми до них не зверталися, ми маємо розуміння і підтримку. Сьогодні ми отримали дуже високої якості обладнання, яке дає можливість мати інший рівень протезування. А потім люди, які мають проблеми з зором, також обладнання. Зараз ми говоримо про обладнання для того, щоб пережити зиму, нове якісне устаткування, добра співпраця, розуміння співслов один одного. Бо це важливо, тому що ми сьогодні захищаємо весь демократичний світ. І ми лікуємо людей у Львові з різних регіонів, це тисячі-тисячі поранених. Додамо, що партія обладнання для реабілітації та протезування для Unbroken закупили в межах проекту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною», який реалізовує програму розвитку ООН в Україні за фінансування урядів Німеччини та Республіки Корея. Намагався видати себе за пасажира. На початку вулиці Городоцької вночі сталося ДТП без потерпілих. На місці виявили чоловіка, що стверджував, що був пасажиром автівки, а за кермом була його дівчина. Але свідки кажуть, що водій саме він, і бачили, як він пересів за пасажирське місце після ДТП. За кілька хвилин прийшла дівчина хлопця, яка плуталася в поясненнях. Зрештою, виявилося, що чоловік вже позбавлений права керування за нетверезу їзду, і цього разу він теж керував на підпитку. Проте від перевірки відмовився. Відтак на нього склали протоколи.